Не мовчи, закликали організатори Євромайдану львівських студентів. Перший крок – ви берете наліпки і наліплюєте їх на рот собі. Також закидаєте руки за голову таким чином. Другий крок – присідання. Третій крок – ви встаєте і відразу четвертий крок – знімаєте наліпки. Опускаєте руки. І п'ятий крок. Ми всі дружно разом викрикуємо гасло. Студент за студента. Студент за студента! Студент за студента! Ця акція означає те, що ми можемо показати, чого ми хочемо і що влада не закриє нам рот. Заклик не бути байдужими до події львівські активісти перейняли в Києва. Багато все ж таки речей ми організували вже там на місці і вирішили, що потрібно якось об'єднати регіони. Вирішили, що об'єднуючим моментом може бути в тому числі і флешмоб, який відбудеться одночасно в кількох містах країни. Акція відбулася одночасно у 10 обласних центрах України. Костянтин Мельников, Вадим Дмитрів, Львів ТБ.